вийшов із СІЗО під заставу 128 тисяч гривень. Одеський суд звільнив з-під варти директора дитячого табору «Вікторії» Петроса Саркісяна. Рішенням судді урадили напередодні, пізно ввечері, засідання провели таємно. Уже сьогодні по обіді до прокуратури прийшли батьки загиблих і постраждалих у Вікторії дітей. Вони обурені такою ухвалою та вимагають, аби директора повернули назад до СІЗО. Почему мы не, вообще не знали об этой ухвале? Почему заседание? Это же резонансное дело, да? Ну, как минимум несколько родителей можно было бы пригласить на это заседание. Исходя из чего вообще суд принимал решение, не выслушав потерпевшую сторону? Обурені таким рішенням суддів і в прокуратурі там уже підготували оскарження. Все рішення є незаконним. Тож не може суд при продовженні терміну змінювати умови запобіжного заходу. Тому ми абсолютно впевнені, що апеляційна інстанція вказане рішення скасує і поверне ту саму міру запобіжного заходу, яка була. Нагадаю, пожежа в дитячому таборі Вікторії спалахнула проти ночі 16 вересня. Зайнявся один із дерев'яних корпусів, у якому відпочивали вихованці дитячого ансамблю «Адель». На час трагедії в приміщенні перебувало понад 40 дітей. Троє дівчат згоріли живцем. Вже наступного дня арештували директора табору Петроса Саркісяна та виховательку Наталю Янчук, яка формально відповідала за пожежну безпеку. Згодом Янчук з-під варти звільнили. Дівчину віддали на поруки народним депутатам. Директорові Саркісянові закидають порушення правил пожежної безпеки, що спричинило загибель людей.